просто зараз повертаємося до енергетичної теми, про підсумки цих 500 днів для української енергетики та про її майбутнє. Поговоримо із міністром енергетики України Германом Галущенком. Пане міністре, я вас вітаю в ефірі марафону. Вітаю вас. Отже, 500 днів війни, 500 днів руйнування, найбільших обстрілів, втрат наша енергетична інфраструктура зазнала саме в цей час. Буквально від спроб створити в Україні блекаут до підриву греблі Каховської ГЕС багато чого було. В якому стані зараз енергетична галузь України? Скільки вдалося відновити і чи багато об'єктів не підлягають відновленню? Знаєте, ну насправді дійсно ця війна і цей тероризм з боку Росії, він був перш за все так само спрямований на енергетичну галузь. І хочу нагадати, що з 10 жовтня по 9 березня енергетика перебувала під щоденними обстрілами. Причому це були і масовані обстріли, і менші, але кожен день енергетична інфраструктура потерпала від тероризму росіян. Насправді, коли ми говоримо про втрати, то безумовно цифра 50% всієї енергосистеми, причому це і генерація, це і система передачі, вони зазнали ударів росіян. Відповідно, насправді ми говоримо, що верифіковано в нас 271 влучання різного роду. Відповідно, безумовно, є об'єкти, на жаль, які знищені вщент, тобто які не підлягають відновленню. Але ми сьогодні розпочали, і ми в процесі наймасштабнішої ремонтної кампанії за всю історію України, тому що дійсно обсяг руйнувань величезний, і сьогодні у нас є завдання максимально відновитися до наступного опалювального сезону. Пане міністре, от я раніше в ефірі озвучував цифру від Світового банку. Вони там оцінили збитки української енергетики в 11 мільярдів доларів. Ну, це на цей момент. Скажіть, чи погоджуєтеся ви з такою цифрою, по-перше? І, по-друге, чи є вже домовленості з партнерами про покриття цих затрат, про допомогу нам? Ну, абсолютно вірно. Так, дійсно, Світовий банк оцінив втрати енергетики або збитки енергетики 11 мільярдів. Але, знову ж таки, треба враховувати, що ця цифра, вона не є статична. Тобто ця оцінка була проведена на певний період часу. Відповідно, після цього відбувалися, знову ж таки, обстріли і збитки набагато більше вже станом сьогодні. По-друге, ну, є складні ситуації, де, наприклад, наші генеруючі об'єкти є окупованими. І, відповідно, зокрема, я хочу згадати про Запорізьку атомну станцію. І, відповідно, тобто, в якому стані ми отримуємо станцію після деокупації, це теж питання. Тобто, скільки нам потрібно буде грошей для того, щоб її відповідним чином відремонтувати та запустити в роботу. Тому, ну, це дуже умовна цифра, вона як орієнтир, я би так сказав. Але, на жаль, ми маємо констатувати, що вже сьогодні ці збитки набагато більші. Угу. Але наші західні партнери, чи готові нам допомагати із фінансуванням відновлення цих об'єктів? Безумовно, і в цьому плані у нас є постійна комунікація з нашими партнерами. Тобто мова йде і про кредитні ресурси, мова йде і про грантові кошти, які отримують сьогодні Україна і компанії, відповідно, на проведення робіт. Тому це, ну, такі дуже комплексні рішення, але питання в тому, що тут у нас є, так би, короткострокові плани відновлення, це до наступної зими, є більш такі довготривалі відновлення, які будуть сягати там наступного року. Угу. Щодо планів відновлення, я так розумію, що це буде не просто відновлення, це буде також і модернізація. Як це виглядатиме? Яке ваше бачення відновлення наших пошкоджених енергетичних об'єктів? Ну, дивіться, насправді у нас є декілька треків. Тобто, перше, безумовно, якщо є можливість відновити швидко, тобто, перше, це швидкість. Це для нас ключове питання, тому питання швидкості. Наскільки швидко ми можемо відновити ті чи інші, перш за все, генеруючі об'єкти чи підстанції «Укренерго». Друге питання, безумовно, як відновлювати. І абсолютно очевидно, що ми хочемо відновлювати, і ми це робимо, відновлювати краще.
з урахуванням вже більш сучасних технологій для того, щоб більш надійно забезпечити генерацію електроенергії. І третє дуже важливе питання – це ризики. І перш за все військові ризики. Тому сьогодні ми говоримо про те, що вся програма відновлення, вона пов'язана так само з програмою захисту відповідних об'єктів інфраструктури. Угу. Вже до кінця наступного року Україна може припинити транзит російського газу. Там закінчується термін дії договору, підписаного у 2019 році. Ви про це теж згадували нещодавно в інтерв'ю. А чи готова до цього Європа, на вашу думку? І що важливіше, мабуть, як це вплине на нас, на українців? Дивіться, ну насправді так, да, це зараз таке питання, яке досить суттєво дискусія йде, перш за все, в Європі щодо того, і дійсно на всіх заходах ці питання лунають. Значить, ну, у нас позиція на сьогодні, вона проста. По-перше, ніяких переговорів з Росією двосторонніх ми вести не будемо. Ну, це абсолютно очевидно, ну, тобто це терорист, ворог, і про це мови не йде. Контракт юридично закінчується в кінці наступного року. Мені здається, що зараз взагалі ще зарано обговорювати це питання стосовно цього контракту. Але що є ключове? Я дуже на це сподіваюся, що Європа вже побачила ціну залежності від російського газу. Вона побачила це минулого року, коли цінові коливання були жахливі, це все впливало на платіжки для людей, і відповідно дуже багато так зусиль урядів були направлені на прийняття таких нестандартних рішень для того, щоб більш-менш хоча б втримати ціни на ринку. По-друге, це монополія, це можливість політичного впливу на держави і можливість маніпуляцій на ринках. Вже Європа показала, що вона може рухатись відмову від російського газу. І насправді деякі країни з великими, до речі, фінансовими втратами, але вони відмовились від російського газу. І тому я дуже сподіваюся, що взагалі це питання не виникне в майбутньому, тому що до кінця наступного року вже європейці ще сильніше будуть готові до того, щоб взагалі існувати і жити, щоб економіка і громадяни існували без російського газу. Пане Германе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час з нами поговорити. Нагадую, це був Герман Галущенко, міністр енергетики України.